Ми повинні сьогодні прийняти судову реформу. Затягувати її дуже небезпечно. Інакше ми паралізуємо вже сформований за новими прозорими правилами Верховний суд України. Блокування судової реформи означатиме, що усі діючі судді-корупціонери залишаться на своїх посадах пожиттєво. І це буде свідома диверсія проти держави, яка відобразиться на кожному громадянину. Це буде підрив цілої правоохоронної системи України. Необхідно терміново вибудувати ефективну систему антикорупційного судочинства і по всій вертикалі судової гілки влади починати очищення. Усіх суддів-корупціонерів заграти. Тисячі справ проти корупціонерів розпочати ГПУ, НАБУ, СБУ повинні бути доведені до юридичного кінця. Винен або не винен повинен бути вирок. Народний фронт вважає необхідним створення робочої групи для напрацювання узгодженого проєкту закону про антикорупційне судочинство і внесення його до сесійної зали.